Вітаю глядачів нашого телеканалу. Восьма вечора. Телеканал, звісно, що ITV. В студії Вадим Мороз, Сергій Мініч. Мене звуть Михайло Присяжнюк. І це означає, що в ефірі «Чоловічий клуб». Програма, в якій ми обговорюємо найважливіші та найцікавіші, на нашу думку, новини та намагаємося говорити про це просто та невимушено. Вітаю, товариство. Вітання. Привіт. І про що почнемо, з чого, верніше, почнемо сьогодні говорити? BBC чи CNN? CNN швидше. З власних джерел в Вашингтоні опублікували матеріал, в якому ті чи інші військові аналітики, звісно, їхні імена не називаються, озвучили три сценарії, точніше, три можливих варіанти закінчення військового конфлікту. Ну, вони це називають військовий конфлікт, у нас вже це війна в Україні. За першим з них, Росія продовжує розвивати успіхи на ключових і важливих для неї напрямках, тобто мається на увазі Луганщина і Схід, закріпиться там, і це можливо переросте в ескалацію конфлікту подальшу. Другий варіант, що війна зайде в глухий кут, війна стане позиційною, жертви будуть величезними як із однієї сторони, так і з іншої, але позиції змінюватись не будуть, що в результаті призведе до ще більшого загострення, до ще більших жертв і до ще більшого впливу та удару по світовій економіці, на яку так чи інакше діє ця війна. І третій варіант є найменш ймовірним, в принципі, про це говорять самі експерти, називаючи його таким, що він виглядає більш бажаним, ніж дійсним. Це те, що Росія забере свої війська і просто припинить ескалацію. При цьому всьому жодного варіанту хорошого для України чомусь немає. На вашу думку, якщо ми зараз не будемо говорити про ці три варіанти, яким має бути фінал цього всього протистояння? Ні, ну я думаю, що тут і про ці варіанти варто поговорити, але зрозуміло, що для нас, для кожного українця, найближчим і найбажанішим варіантом є повна перемога. А оскільки я в цій програмі відповідаю за націоналізм і за український шовінізм, о, не побоюсь цього слова, то для типового українця бажаним результатом є знищення Кремля і повернення історичних українських земель, Кубані, що там, Зелений Клин. Ну, якось так. А щодо цих трьох варіантів, то я б тут поговорив би, тому що вони мене, наприклад, десь в глибині душі дуже обурює цей той факт, що американські експерти навіть не допускають, в принципі, думки про те, що Україна може перемогти в цій війні. Хоча, це найбільш цікаво, дійсно. Так, хоча тут треба згадати, що американці і прогнозували за 3 дні перемогу Росії в війні, пам'ятаємо, так? Тому окей, є такі прогнози, але вони, ну, мені здається, це всього лише слова експертів, які не до кінця розуміють ментальність українців і відданість і любов до своєї батьківщини. Ти запитував, яким буде фінал. Фінал буде з блекджеком і з салютами. Будемо святкувати перемогу України, але американці ж нічого поганого не написали. Вони написали те, що дійсно є правдою і те, що дійсно може бути. Якби ми не хотіли спалити Москву, але давайте будемо реалістами, це нереально. Та, ну, все, у нас американці прекрасно розбачать, чим ми воюємо. Американці прекрасно знають поставки зброї для України. Американці прекрасно знають, що в наших артилеристів закінчуються снаряди до цих радянських артилерій. І ці снаряди закінчуються і в європейців на складах, які можуть нам постачатися. До новітньої зброї натівської США і всіх інших ми ще якби досконало їх не освоїли. Вони все прекрасно бачать і вони розуміють, що максимум, що Україна може зробити в цій війні, це вигнати окупанта на територію Росії. І все, і на цьому буде крапка. Це от максимальний успіх України – це вигнати Росію за межі території України з сходом України повністю, можливо, з Кримом, якщо вдасться. Але ж ми не підемо на територію Росії, ми не підемо воювати з Росією. І в будь-якому випадку Росія чи з українським Донбасом, чи без українського Донбасу буде накопичувати силу і буде знову пробувати захопити всю Україну, доки буде правити Путін і ці всі, хто біля нього. Адже в них цілі не змінні. Це загарба Україну або політично загарбати, або воєнним шляхом загарбати. Вадим, я би навіть сказав, доки існуватиме Росія, доти Україна матиме загрозу з боку
східних кордонів, оскільки росіяни, в принципі, з Путіним чи без нього, для них ментально, психічно, психологічно, генетично неприйнятним є той факт, що поруч може бути країна, яка розвивається краще, яка є більш успішнішою, багатшою і тому подібне. Сьогодні це Україна, і тому Україна завжди буде для росіян подразником, з Путіним чи без нього. І це треба розуміти і давати собі звіт в тому, що так чи інакше, але ми вимушені завжди жити в умовах якоїсь загрози з боку східного сусіду. Умовно, другий Ізраїль. І світ це все розуміє, світ це все бачить, світ все рахує. Якщо умовно кожен з нас думає, що американці просто зі складів взяли зброю, боєприпаси віддали нам, і їм нічого не сталося, бо якби воно їм не потрібно, то це не так. Якщо вони нам віддали його, то вони мають збільшити в себе фінансування військового сектору, і гроші, які мали йти на якісь інші сфери, навіть на ці самі соціальні сфери, вони йдуть на воєнні, аби замістити те, що вони дали Україні, і те, що безповоротно втрачено в Україні. І ось так трапляється, що страждатиме кожен від цієї війни, і економічна криза буде загострюватися. Єдине, що вони говорять, що це малоймовірний варіант, але мені здається, що Путін рано чи пізно має зупинитися, бо йому теж треба підтягнути резерви, а коли країна його постійно в війні, підтягувати резерви дуже складно. Він може зупинитися, взяти таку певну стратегічну паузу, умовно, режим тиші. Ти схиляєшся до того, що найбільш вирогідним є третій варіант. Я хотів би якраз поговорити про ті три варіанти, які вони... Давайте кожен обговоримо окремо. Так, от якраз я це і пропоную, якщо... Тобто, перший з них, Росія продовжить розвивати успіх на ключових і важливих для них позиціях. Мова йде про Донецьку та Луганські області. Тобто досягне поставлених для неї цілей. Які вони оголошували для своїх, для своєї челяді. Дивись, по-перше, цей варіант найбільш очевидний зараз з точки зору того, що в принципі південь вони зливають. І це вже ми і тут не раз говорили, і це говорять вже тепер і експерти, воєнні експерти, про те, що в принципі південь Україна може повернути, оскільки Росія не тримається за нього. Але Донецьку і Луганську область вони підсилюють, і очевидно, що для них це стратегічні точки і стратегічні. Тому цей варіант, як на мене, є найбільш вірогідним, але за одна тільки умова, що не раптом Путін не отримає якихось значущих успіхів і не з'явиться у нього знову амбіція захопити Київ. Або скоропостіжно скончається. Давайте не будемо на хороший варіант фантазувати. Да. От. Тобто, про що я кажу? Що перемога на Сході, успіх якийсь на Сході, може призвести до того, що Путін подумає, а може я все-таки от зараз на цій хвилі удач, на фарті вскочу і захоплю Київ. От вроді би вже українська армія там не така вже й сильна, вже там ми їх трохи почупли, резерви вже зменшились. А раптом мені вдасться. І от я боюсь, що от при першому варіанті можливий і оцей варіант, коли Путін на перемозі захоче зайти далі. Та в будь-якому випадку він захоче зайти далі. Якщо цей перший варіант, про який ми говоримо, що вони будуть поступово досягати своїх успіхів на Донбасі, то це найгірший варіант для України. І все, що в руках тих самих штатів, умовно, і всіх українських союзників. Якщо Подоляк говорить, що перевага російської артилерії 10 до 1, тобто нас одна пушка, в них 10. По-простому говорити, так давайте більше нам артилерії, давайте нам більше боєприпасів. Цей варіант ми відкинемо просто взагалі. І вони пишуть, може зайти в глухий кут і затягнутися на місяці і роки. Так для того, щоб воно не затягнулося на місяці і роки, постачайте нам зброю. Ти вже про другий варіант говориш. Так, просто так, тут я згоден в дечому з Вадимом, що перший варіант дуже просто може перерости і в другий варіант. Перший варіант це зараз. Вони зараз вже сконцентрувалися на Донбасі, вони вже намагаються малими шматками відривати Україну.
Вже відкинули вони ці 7 напрямків, відкинули Київ за 3 дні, от зупин. І вони вже дуже розумно, ну, багато вже відзначають те, що вони от це їхній віроломний стрибок в невідомість. В прірву. Вони вже зрозуміли, що це величезний прорахунок. І коли всі там, ну, я теж, і всі українці, хіханьки та хаханьки, молдовани, ні, це не можна, нація, росіяни, дурачки, от так, хіханьки та хаханьки, але треба не забувати, що ми дійсно воюємо проти потужної армії, яка вкладає в цю армію величезні ресурси. І найважливіше, що суспільство росте, коли армія – це найкраще, що є в державі. От суспільство з самих колясок на Берлін і всього іншого, вони мріють бути військовими. А в нас люди, айтішники, торгові агенти, юристи йдуть і журналісти в цих професійних їхніх військових. Тому варто розуміти, що ми воюємо проти сильної держави. І вони готувалися все життя до будь-якої війни. Скажемо, не стільки проти сильної, скільки проти агресивної держави. Тут є нюанс. Сильна держава, сильна – це Сполучені Штати. Ну, при цьому вони не такі агресивні, як росіяни. От я про це зараз. От. Щодо другого варіанту. Війна зайде в глухий кут. Мені здається, він найбільш вирогідний з точки зору того, що, в принципі, якби вони могли захопити Україну і мали потужності зробити уже те, що вони хочуть, то вони це вже зробили. Оскільки в них нема сил, а резервів не так багато, інакше б Путін не давив би Лукашенка, що давай відкривай другий фронт, то мені здається, що другий варіант якраз би він зараз в нинішніх умовах якраз і найбільш вирогідний. Тому що, в принципі, і в Путіна, і в України немає зброї, яка би дозволила б повноцінно гнати, йти в контрнаступ. В Путіна немає тих резервів, які дозволили б йому захопити територію України. Інакше він це вже зробив би. Тому от якраз глухий кут – це той сценарій, який, як на мене, найбільш вирогідний. Найбільш вирогідний, але це найменш бажаний для Зеленського. Це умовно доля для Зеленського, для України. Да, це умовно доля Порошенко. Це умовно, не умовно Мінськ, доля, це умовно ООС, це умовно заморожений конфлікт, і це те, на що, і це, мені здається, ніхто не піде. І насправді це для України також погано, тому що, маючи умовно гарячу точку на своїй території, причому не маленьку, да, це ціла Луганська і Донецька області. Ну, тисячу кілометрів, де більше, ніж 300 кілометрів, да, іде лінія фронту. Ну, це навіть не Придністров'я, це набагато більша територія. Тому це не настільки комфортно, як би то хотілося, тим більше ми там маємо плани на вступ в Євросоюз, там говоримо про партнерство чи вступ в НАТО. Тому тут, маючи на своїй території заморожений конфлікт, не в Євросоюз, не в НАТО, нас не візьмуть по статутах цих організацій. Ну, кандидата будь ласка, здадуть, але не більше. Але не можна вступати, коли в тебе активна бойова фаза війни. На мою думку, росіяни вже давно все зрозуміли, яким чином буде розвиватися конфлікт. Все нове – це добре забути старе, а в даному випадку навіть не зовсім забути. 8 років конфлікту на сході України. Невже цього ніхто не бачить? Невже цього ніхто не розуміє? Що все це так чи інакше переросте в другий, найгірший варіант, який є для України. І так, він буде програшним, як і для самої України, як і для ЗСУ, як і для влади, як і просто для людей, які живуть в цій Україні, які втратили житло, для солдат, які втратили життя, для всього. Це буде найгірший варіант. Люди продовжують помирати, війна продовжуватиметься, так як ми бачили це все останні 8 років. Зеленський, Вадиме, я з тобою згоден, має всі шанси перетворитися на Порошенка номер 2. І його схиляють до цього, він не хоче. Так, але згоден. Є тиск європейців, які вже маючи досвід, вони бачили, ось в Україні таке було. Ну чому, для чого нам вигадувати велосипед? Ось вже є хороший варіант, і ми підемо цим шляхом. Умовно, 8 років давайте поживіть нормально, а потім знову повоюйте. 8 років поживіть нормально, а потім знову повоюйте. Справа в тому, що війна триває не на їх і відбувається не на їх територіях. Це Україна, яка їм... Слухайте, знаєте, це важливо. Ніколи образило, що війна не відбувається навіть на території Росії. Я от слухаю вас, ви так європейці те, європейці це, а я зразу згадав, ну знову ж таки, бачите, вік, старість, здається, в знаки. Я згадав 38-й рік. І як, вибачте, про 1900. Вибачте, пропили Чехословаччину для Гітлера, так звана Мюнхенська змова, коли, в принципі, країни умовного Євросоюзу на той час, Ліги націй, лідери Європи,
просто вирішили, що вони, віддавши Чехословаччину Гітлеру, уникнуть війни. От мені здається, от коли я слухаю ваші там якісь там тези, мені здається, що десь от десь приблизно десь так само от ви оцінюєте Європу. Хоча я переконаний, що зараз Європа інша, вона прокинулася, і ми це бачимо. Тому очікувати, що, мовляв, ай, не на нашій території, хай там ще повоюють, ні. Просто Європа ментально тяжіє до миру, тобто вони шукають шляхи примирення. Якщо в нашому випадку ми шукаємо варіанти, коли як повернути свої землі, як воювати, захистити себе, то Європа в першу чергу ставить в центр своїх інтересів, там чи не своїх, а там інтересів в даній ситуації, це збереження життя громадян, неважливо з якої сторони, просто збереження життя людей і замирення конфлікту. Ну, умовно, для Європи прийнятний варіант замороженого конфлікту зразка 15-16-17 мінська схема. Для них це прийнятна схема, тому що немає великих втрат. Все. Вадиме, остання репліка і переходимо до наступного питання. Чи не треба? Скажу, Європа боїться дуже, що буде, ти порівняв з 38 роком, але варто розуміти те, що в німців була мотивація, в німців була філософія панування арійської раси. В Росії є філософія бидла. Це все. Також філософія, якої вона не була. Рашизм відродити совок і все. Тобто європейцям не треба боятися, що на них підуть війною. От вони це прекрасно все розуміють. От що Путін сказав в своїй цій промові? Денацифікація, денаціоналізація і все. Де тут тріпіщі Європа і все інше? Але почекай, після того було чимало заяв, де він говорив про те, що ми Варшаву і тому подібне візьмемо. Ядерні удари по Польщі, якраз, до речі, кордони через НАТО. Через те поляки і активно вступили в процес адвокації України, тому що вони розуміють, що вони будуть наступними. Якщо Україна впаде, наступні до кого прийде Путін, це буде Польща, Литва. Добре, завершуємо з цим питанням. І обговорюючи його, ми поверталися так чи інакше до 14-го року. І обговорюючи друге питання, ми так само повертаємося до 14-го року. Володимир Зеленський або ж начитався Фейсбуку, або наслухався своїх радників, або невідомо від кого почув ту чи іншу інформацію, але тим не менше доручив Валерію Залужному, це командувач ЗСУ в Україні, перевірити забезпечення українських ЗСУ особового складу на наявність індивідуальних захистів, засобів захисту. Бронежилети, шоломи, все, що сюди входить, я так розумію, навіть буде йти мова про форму і навіть про звичайну стрілецьку зброю. Вже один президент армію відновлював. По другому кругу, не дуже відновлював, створював. По другому кругу це піде товариство. Ні, Михайло, я би так не ставив питання, я би ставив питання по-іншому. Істерія навколо закупівлі особистого захисту для армії дійшла до президента, і він вирішив розібратися. Так, зрештою, солдати достатньо захищені чи ні? Я поясню, що відбувається. Да? От, в мене дуже багато друзів, знайомих зараз в ЗСУ, і доволі часто я бачу таку розмову. Наприклад, там волонтери мають, везуть бронежилети, каски, або ще навіть не волонтери, а просто там чоловіка призвали, дружина вже починає бігати, шукати бронежилет, каску йому, тому що в воєнкоматі йому не видали. І на всі слова. І на всі слова офіцерів про те, що, друже, попадеш уже в місце безпосередньо служби, а не на полігон, на навчання, тобі це все видадуть. От мені здається, оця от історія про оцей ажіотаж на етапі мобілізації і підготовки бійців призвела до того, що президент сказав, ну, зрештою, давайте розберемося, що у нас відбувається. І от він таким чином намагається розібратись, є чи нема, щоб потім офіційно вийти до людей і сказати, люди, будь ласка, не нагнітайте істерію, все нормально, солдати захищені, є бронежилети, є шоломи і тому подібне. Або ж сказати, ні, нема, шановні народні депутати, з бюджету виділіть кошти для того, щоб ми закупили це, де можна це закупити. Вадиме, дим без вогню буває? Звісно, що не буває. Ми
Перед тим багато чули, що є певні моменти, є певні проблеми, але вони, наскільки відомо, постійно покривалися і закривалися. Якщо варто розуміти, що якщо гине український військовий чи отримує поранення, його форму на іншу вже не одінеш. Форма втрачається, форма рветься, форма зношується, форма викидається. Можливо, десь є моменти, коли не встигають довести той самий Сєвєродонецьк чи Лисичанськ. Можливо, є якісь моменти. Наскільки я знаю, то ті, які їдуть напередок туди, в самі бойові дії, вони мають все. Їм дають все. Єдине, чого вони не мають, це важкої зброї і тої, яка їм дозволяє надійно себе почувати. Питання по бронежилетах, питання по касках, так само і волонтери тут працюють, так само і громадські організації, скільки коштів вже по всьому світу зібрані, все ж воно кудись йде, все воно десь щось купується, все воно десь направляється. Так як ти говориш, диму без вогню не буває, дійсно десь є дим, і треба на це реагувати, бо Україна таке суспільство, що десь бачить зраду, вона його розганяє від нуля до сотні. Так що, можливо, це ті, хто десь має їхати, їм не постачають, а от вони з дня на день мають їхати, вони теж піднімають, пишуть, говорять, де, ми завтра нас вночі піднімають, а ми не маємо з чим їхати. Можливо, це такі питання, але дійсно, якщо геть аж дійшло до президента і він це перевіряє, то, напевне, варто бути спокійними, що від нас це не приховують, що там не записують солдати відосики і кажуть, що дай, ми не маємо голі босі, то стоїмо, а президент сам говорить, там є інформація, що наші стоять голі босі, зараз ми все вирішимо, якщо є проблема, все поміняємо. Навіть волонтери, які все роблять, говорять, що присилають каски, віддзвонюється їм військовий і каже, в мене є дві, кому там треба ще, я можу повернути. Є такі моменти, моментів, коли от я особисто не зустрічав, коли от хтось каже, от я стою голий босий і немає нічого. От. Ну, до речі, от в продовження, Вадим, от, дуже, мені здається, очевидна відмінність лідерів країн, так, це коли президент країни воюючої виходить і каже, я доручаю перевірити. Погодьтесь, що в принципі він міг би просто цього не робити, і ми би це чули від повідомлень від волонтерів, від активістів яких-небудь. Але це робить президент на офіційному рівні. Він каже, окей, я почув, що хтось говорить про цю проблему, давайте розберемося. І він хоче розібратися. Гарантій в цьому, в його словах, нема жодних. Говорити він має зараз абсолютно, можливість говорити має абсолютно все, що він захоче, але ми на цьому не акцентуємо увагу. Про те, що говорив Вадим, про недостатню кількість зброї і озброєння, бо ж згоріли, за скільки років, скільки складів згоріло, скільки вибухнуло боєприпасів, НАТО, розуміючи те, скільки нам зразків західного озброєння передається, готують для України військовий пакет, який мають погодити до кінця червня. Він передбачає передачу натівського озброєння, а в основному це боєприпаси в переважній своїй більшості. На вашу думку, чи дійсно це відбудеться, чи ми будемо спостерігати ситуацію з передачею озброєнь, як воно йде, наприклад, зараз з Німеччини? Я так скажу. Для мене в цій новині є приємною несподіванкою і приємним десь шоком те, що НАТО взагалі офіційно виявило бажання допомогти. Поясню, що я маю на увазі. Згадайте березень 22-го року, коли мало не з утюга кричали про те, що НАТО закриє небо над Україною. Пам'ятаєте, як ми всі благали, всі просто зверталися і благали про допомогу захистити наші міста, закрити небо. І тоді НАТО, що казала офіційна позиція була НАТО? Дуже проста. Ми не втручаємося в війну, ми не можемо втрутитися в війну, тому що це почнеться Третя світова. Вони говорять, що вони офіційно не можуть там бути. Тепер же є заява про те, що НАТО офіційно готове допомогти для України, для українських військових. А це означає, що, в принципі, НАТО готове за нас вписатись в цей конфлікт. А я б поковиряв більше. Ну, це пряник, яким махають перед Зеленським. Умовно, його зараз намагаються схилити до якогось, до замороження конфлікту. Європі стає добре, Європа за 4-5 років відмовляється від російського газу, від російської нафти, ну, тобто безболісно вона це робить. Україна має заморожений конфлікт, де гинуть щодня люди умовно і стріляють ракети, але Європі добре. НАТО за тих 4-5 років зараз говорить, що ми за цих 4-5 років вас так піднатаскаємо,
що ви будете вже умовно другою армією світу. І коли Путін через 4-5 років захоче знову у вас вдертися, у вас вже і важка артилерія, у вас вже важка зброя, у вас вже і закрите небо, і все на світі, ви вже можете їх відбивати. Тільки зараз погодьтеся, припинити активну фазу війни. Ні, я з тобою, Вадим, не погоджусь. І трішки почекайте. Дивись, ти розцінюєш НАТО. Тому що він говорить про перспективу, це дуже довго. Дивись, ти розцінюєш НАТО як своєрідний європейський альянс. Але не забувай, що ключовим гравцем і диктатором умов в НАТО є Сполучені Штати. 4-5 років для президента Сполучених Штатів – це, в принципі, нові вибори, і не факт, що він стане президентом. Тому йому замороження конфлікту і без явної перемоги над вістю зла Путін-Лукашенко, яку, в принципі, Байден декларує на своїх виступах і тому подібне, йому вона не потрібна через 5 років, вона йому потрібна вже. А це можна вже рахувати перемогою? Як заморожений це... конфлікт? Ну, це сумнівна перемога. Санкції діють, від газу відмовляються, Росія так, під фінансовим тиском. Але послухай те, що говорить Байден. Байден не говорить про санкції багато, він говорить про для американців, кого виборця, для виборця Байдена, санкції не є перемогою. Тому що Іран живе з санкціями вже багато-багато років. І для американців Іран – це представник зла, це нащадки Саддама Хусейна. Для них перемогою буде умовно там знищення Путіна, умовно повернення повністю вихід Росії з території України до кордонів, до українських кордонів хоча б 23 лютого. Оце для них буде перемога. Тому Байден буде тиснути на НАТО, якраз щоб дотиснути оцей момент за період, поки він є президентом. Ну, це суто думка така у мене. Це ж не істина в останній інстанції. Єдине, що і в цьому контексті я би враховував, що все-таки Байден не є там абсолютним лідером з точки зору того, я так вирішив, так і є. Тобто, це проте, да, зрозуміло, що його слово є вагомим в альянсі, але при цьому він має дослухатись там, а враховується думка і Шольца, Михайле, твого улюбленого, і інших, і Макрона, і інших товаришів Путіна. І перейдемо, Вадиме, ми відразу до Макрона. Макрон. Я так розумію, висловлює офіційну позицію і свою, і всієї країни. Він каже, що єдиний спосіб закінчити війну – це прямі переговори Путіна і Зеленського. Тобто Макрон нічого не говорить нового, нічого іншого, він продовжує макронити. Ні, ну почекай, тут ти не правий. Дивіться, Макрон повторює слово в слово заяву Зеленського, коли він казав, що конфлікт в Україні може бути закінчений тільки після того, як я особисто зустрінусь з Путіним. Ну от Макрон макронить надалі. Для чого? Він говорить очевидне, чи все ж таки він підштовхує Україну до того, що це єдиний спосіб? Бо ж ніби позиція Франції – це ж... один з ключових гарантів можливої безпеки. І от вони говорять, так, все, домовляйтеся. Годі там виділуватись, вимахуватися, опиратися агресору. Беріть і йдіть, домовляйтеся. Як хочете, так і це робіть. Ні. Ну, тут ключове є те, що він сказав таку тезу, коли вогонь може припинитися, нам доведеться домовлятися. Тобто не зараз вже бігом бігти, коли вогонь припиниться. Вогонь припиниться тоді, коли, як говорили вже, мільйон разів ми в цій студії, коли Україна буде розуміти те, що вона у безпеці, що російських окупантів немає на території нашої держави. От тоді вогонь на території нашої держави припиниться, якщо не будуть летіти оці з Каспійського моря ракети. Ну і там з білорусами ще не до кінця розуміли. От тоді можна сідати за стіл перемовин і говорити про те, як ми будемо жити далі. Хто ми? Ми вороги, ми союзники, ми нейтральні один до одного, ми маємо якісь економічні відносини, ми не маємо. Це все треба прописати чітко на папері. Хоч і цей договір не буде мати, якби, по суті, якогось значення, Росія може в будь-який момент це все перекреслити, але це має бути документально підтверджено для судів, для всього іншого і всього іншого. І це той варіант, який дозволить Росії зберегти обличчя. Росія зараз, по суті, виходить з України, домовляється, і всі живуть, як і жили раніше. Ну, тобто Макрон говорить про нульовий варіант обнулення цієї війни. Ну, от, в принципі, тобто, як в телефоні, знести все до заводських налаштувань. Так. В принципі, ну, те ж саме свого часу говорив Зеленський. Просто мені здається, що, знаєте, Макрон зараз намагається
зрозумівши, що сценарій, при якому, пам'ятаєте його заяви про те, що не заганяйте Путіна в кут і тому подібне, мені здається, що Макрон, десь переоцінюючи потужності Путіна і Росії, зараз починає десь об'єктивно, вдаряється в об'єктивність. Да? Тобто він починає розуміти, що відбувається. Він дає задню і, в принципі, так вже приклеїлось до нього слово, продовжує макронити. Ми ще мали обговорити сьогодні тему про те, що китайці нібито зв'язалися з інопланетянами, але я думаю, що це тема для зовсім іншої програми. А це була програма «Чоловічий клуб». Вадим Мороз, Сергій Мініш, мене звуть Михайло Присяжнюк. До побачення. Нехай щастить.